гостей, з них осередків Федерації інших колективних членів ПБУ. На час початку конференції зареєстровано 89 делегатів, тому що повноважні делегатів підтверджені відповідними протоколами від всіх колективних членів Федерації баскетболу України. У відповідь. Проти, ну, я не буду голосувати по першому питанню. На жаль, хто проти, отрималися. Дякую, я реформу роботу в цьому проєкту. У звітний період забезпечували керівні та виконавчі адміністративні органи конфліктних європейських першостей. Суддівський корпус налічує 142 арбітри і 48 комісарів, всього 190 осіб. За це дають привід сподіватися, що в нас є резервні національні збірки. Такою доналі 4 років, все-таки остановиться на тім, що ближайший ряд баскетболів, це взагалі розвитие. Скажем, наших совместно и федерации мы работали, как-то не хватало времени. Третье, у нас есть проблема с женским баскетболом. И проблема просто особенно вот, привести несколько примеров, таких позитивных, положительных, таких как вот, работа одесская. Напомню, как как раз в Вене или во Франкфурте тяжелых пересадок. Поэтому они могут спокойно рассчитывать, что они будут помогать их фамилии сегодня, потому что Майк Фротелло попросил. Уже есть проблема заниматься видеомонтажом, который будет заниматься физподготовкой. Ассоциация, это как раз відбулося протягом цього звітного періоду. До 2009 року студентів протягом нашого чемпіонату це понад 800. Здесь было сказано о положительном, об отрицательном, что не удалось достичь полных начальных закладов, куда отправляются титры наибольших. Мне доложить лаконичному судебному журналу. Петро Анатольевич, перший віце-президент Хромай. Всі кошти, які вона залучає до федерації, і щоб ні у кого не виникали там проблеми, що хтось десь, ну це голосувати. Задовільною, да? Хто проти? Тримаємося. Дякую. І зараз зроблено велику перерву. Предложення. Проєкт, який ми розсилали, якщо буде предложення, поставимо до своїх інститутів. Всі задовільні. Пункт 2.1. Есть там пункты следующим формирование здорового образа. Також надійшла заява від Дніпропетровської обласної федерації баскетболу, звітної виборчої конференції обласної Дніпропетровської федерації. Вони висунули кандидатом на депутатів. Хто за це? Хто проти? Інші пропозиції. Послухайте Галину Миколаївну, у нас дійсно це. Благодарить Галину Николаївну. Я уже буду, Саша, вы дозволили российскую мову. Это больше эмоционально у меня получится. Я хочу, во-первых, поблагодарить Александра Анатольевича и хочу поблагодарить секретаря. Было очень много трудностей у нас, было много нового.